Києва родичі поприїжджали всі, знали його, бабусі виховували з самого дитинства, як все йому, все життя бабусі присвятили, вся надія в них була на нього, вони тільки ним і жили. І він навіть не поїхав до своєї мами, бо тут біля бабусі. Все спішив бігом, щоб їхати туди. Все наготовили йому, як то завжди перед святом готовлять, понапікали всього. Казав, багато не кладіть, каже, хай хтось може ще з хлопців там, ну, щоб всіх гостити. І так, обідний не доїхав, все рвався, щоб доїхати туди. У блаженні Господні. Подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, всім в Україні голосно.